хоче служити у лавах правоохоронців, подай анкету. З 16 січня розпочався набір до поліції Хмельниччини. Відбір полісменів відбуватиметься у кілька етапів, перший з яких – заповнення анкетних даних. Після цього 10-денної подачі анкети закінчується. Ми формуємо списки, відправляємо людей на тестування загально. Після того йде велика військово-лікарська комісія, кандидат проходить обов'язково її. Після цього всі результати ВЛК, тести, фізична підготовка у загальниці відправляємо на психологічне тестування, де наші психологи їх тестують на особистісні характеристики. Заповнити анкету може особа, котра досягла повноліття та має повну загальну освіту. На посади поліцейських можуть проходити особи, які мають повну загальну освіту, а на посади офіцерського складу – значить слідчий і карний розшук, юридична, вища юридична освіта, решта посад – це може бути вища освіта. Незалежно від напрямку. Загалом в управлінні відкрито 257 вакансій. Роботу на різних посадах пропонують майже в усіх поліційних відділках Хмельниччини. Ми оголосили оголошення, яке висить зараз на сайті головного управління національної поліції Хмельницької області. Кандидати заходять туди, зразу йде перелік вакансій. Вони можуть собі спокійно передивитися, куди би вони хотіли, бо тому що там специфіка полягає в тому, що зразу люди ознайомлюються, що вони в той чи інший район собі можуть обрати ту чи іншу посаду. Наступне, що йде, презентація вимоги до кандидатів. І кандидат собі переглянув, чи може він туди йти, чи не може, чи в ньому відповідає освіта, чи не відповідає. Після того він заходить в наступний етап відбору. Триватиме прийом документів до 25 січня. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.